Кримського народу! Дякую. Служи Українському народу! Дякую. Служу Українському народу. Служу Українському народу. Дякую. Служу Українському народу. Ярослав Станіславович, солдат. Ілля Анатолійович, вітаю вас. Дякую. Дякую вам. Служу Українському народу. Служу Українському народу. Домоляка. Славний Клас Михайлович. Володимир. Дякую за службу. Служу Українському народу. Задорського. Михайло. Ось за вашим наказом. Андрій. Президент України Володимир Зеленський. Ще раз вам дякую. Від серця, від душі, просто по-чоловічі. Дякую вам, батькам вашим, низький уклін. І здоров'я вашим сім'ям. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!